На сайті президента України громадяни зареєстрували петицію про заборону використання петард, феєрверків та інших піротехнічних виробів, зокрема про закриття усіх магазинів піротехніки, а у разі невиконання – накласти штраф у розмірі від 15 тисяч гривень. Автор петиції зазначає, що кожного року через застосування піротехнічних виробів на свята страждає чимала кількість населення. Задля розваг люди запалюють салюти чи петарди просто біля жилих помешкань, на дитячих майданчиках та безпосередньо на площах. Через це страждають люди похилого віку, малеча та домашні улюбленці, які втікають від господарів та наражаються на смертельну небезпеку. Також у електронному зверненні йдеться, що будь-які вмовляння не використовувати піротехнічні засоби під час святкувань наражаються, як правило, на агресію та хамство з боку святкувальників-підривників з відмовою піти на зустріч фронтовикам, людям похилого віку, маленьким дітям, власникам домашніх тварин. Виходячи з усього викладеного вище, ми розуміємо, що в такому випадку має працювати закон. Ми пропонуємо законодавчо заборонити ввіз, продаж та використання будь-яких піротехнічних засобів, йдеться у повідомленні. Станом на 4 січня петицію підписало більше 4 тисяч мешканців України. Її підписання триватиме протягом 85 днів.